Доброго ранку всім! Сьогодні до святкового сніданку готуємо помідори по-корейськи. Отже, для цього нам треба помідори свіжі, перець болгарський, перець чілі, часник, сіль, цукор, оцет, олія. Помідори ми будемо нарізувати дольками. Вирізаємо плодоніжку і розрізуємо їх на четверо. Викладаємо зразу для маринування в тарілку і готуємо маринад. Перець болгарський. Ріжемо невеликими шматочками. Його ми будемо в подальшому блендувати. Перекладаємо в ємкість. Перець чілі також подрібнюємо. Він дуже гострий. І треба одягати рукавички, коли ви будете його нарізати. Чесник. Додаємо до наших перців. І блендуємо. Тепер додаємо до нашої маси сіль, чайну ложку, цукор, оцет, у нас яблучний, олію і перемішуємо. Додаємо до нашого маринаду дрібно порізану зелень. Перемішуємо і викладаємо на наші помідори. Тепер кладемо на 2 години в холодильник. Наші помідори промаринувалися. Прикрашаємо їх руколою чи іншою зеленню. Збризнемо їх олійкою. І подаємо до столу. Ці помідорки можна готувати за день до вашого свята. Отже, помідори по-корейськи готові. Всім смачного!